Неділя, 10 ранку. Майданчик регіонального сервісного центру МВС Хмельницької області. Саме тут вже вдруге проводять курси екстремального водіння. Ці дві дівчини ще малі, аби кермувати. Та дійство захопило і їх. Тут дуже весело, цікаво. Навіть трошки страшно. Мені дуже сподобалось, як вони повертають. Сподобались машини деякі. Організатори заходу – громадська організація «Халк». Її голова Володимир Огойко каже, ці навчання – практичний урок для власників автомобілів. Такими от акціями ми просто хочемо по можливості підняти навики водіїв вождіння в зимовий період. Вони, це не є там курси, це не є якийсь там навчання, після якого хтось отримує корочки, що вони там вміють. Це просто можливість для будь-кого на своєму автомобілі приїхати на закриту територію, де умовно вказуються перешкоди, які можуть бути на зимовій дорозі. Аби водії мали де вправлятись в екстремальному водінні, їм розчистили майданчик на території сервісного центру МВС в області. Це такий практичний урок, який дозволить водіям хоча б спробувати, адже площадка закрита, на дорогах навряд чи можна спробувати такі різні, такі екстремальні трюки провести, скажімо так, а тут безпечно. Та перед тим, як випробувати імпровізований трек, усі водії пройшли необхідну перевірку. Перевіряю наявність страхового полюса, посвідчення водія і реєстраційний паспорт, технічний паспорт на автомобіль. І тоді допускаю машину на трасу. Не дай Бог, щось тут зламається, щоб ми були впевнені, організатори, щоб були впевнені, що якщо десь хтось когось зачепить, мала страховка, щоб всі наявні документи були в наявності. Кермування автомобілем у зимовий період має свої особливості, тож водії і мали змогу теоретичні знання випробувати на практиці. Цікаво. Чому ж не цікаво? Попробувати себе, свій автомобіль. Мені здається, що кожен захоче це попробувати. Корисно для тих, хто боїться виїжджати більшості зимою, попробувати себе на такій площадці, де немає автомобілів, і навчитися керувати автомобілем в зимову пору. Організатори запевняють, цієї зими це не останні такі курси. Планують провести ще кілька подібних навчань. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.